Я думаю, що Росія сама себе покарала. Вона втратила друзів, втратила певність щодо майбутнього власної країни. Це загроза майбутньому економіки російської. Дуже багато вони зробили, наступивши на ці граблі. Тому що я думаю, що допомагати треба в першу чергу Україні. Україна має дуже багато соціальних, економічних негараздів, дуже багато втратила нагод останніми десятиліттями, останніми 20 роками. Отже, настала пора на конче потрібні реформи, вихіди з кризи. Ось тут саме Україна має отримати допомогу від ЄС, від Європи. Європа має допомогти Україні вийти з цієї кризи. Йдеться за парламент, за уряд, політику України, щоб можна було вжити потрібних заходів, щоб можна було надати ту допомогу, що ми хочемо, і я сподіваюся, зможемо надати.